Я займалася грою на бандурі. За рік онлайн-заняттями мене навчили грати на бандурі. Українська культура, незвичний інструмент, любов до музики. Я завжди хотіла цим займатися. Але зараз я розумію, що, кажуть, немає храму. Це складно. Усвідомити те, що ти любив, його більше немає. Дуже боляче. Скажу чесно, у мій дім війна прийшла за тиждень. Ми дивилися новини, мати усвідомлювала, що буде. У нас була вже паніка. А коли ми... Це було 24 лютого. Це було без 10:05 ранку. Мати заходить в кімнату і каже: швидко прокидаємося, війна. Вона чула перші вибухи, вона тієї ночі не могла спати. Вона сиділа на кухні і дивилася в вікно. І вона почула це. Я не могла повірити. Я думала, ну людина хвилювалася тиждень, може ще щось. Але коли вже я почула це і в нас здригнувся будинок, я зрозуміла, що щось не так. Ми швидко почали збирати речі, дивитись їжу, там хто рванули до магазину, але все, магазини почали з першого дня мародерити. Банкоматів вже не було, і ті гроші, які були на руках, ну це було ні про що, і піднялись швидко ціни. Я думаю, це все бачили. І ось, і ми думали, ну все, ми залишилися вдома з тим, що в нас є, і ми під час війни спочатку ми не змогли нічого купити. Все, що було, це з нами пройшло аж потім. І ми чули вибухи, ми чули постріли, казали, там на тій вулиці вуличний бій, там те, зруйновано те. І ми просто тоді, от коли щось чули таке дивне, ми ходили до ванни. Маріуполь тоді стріляли, і були авіаудари, було все. А ми сиділи в ванні, ми були в вакуумі. У нас не було світла, не було води, відімкнули навіть газ, нам не було де готувати і не було що готувати. І був день. Це було 2 березня. Ми о 5 ранку пішли до ванни. Почали здригати вікна, все це там, меблі навіть почали навіть ніби пригати. І до ванни. І ми сидимо і чуємо таке бах, і нас просто хвилями вібрацію вниз. І ми просто хто вдарився в стіну, ще ці люстри, меблі, скло, все просто полетілося, нам в дах щось попало. Нам попало тоді щось в дах. І ми зрозуміли, не можна, або вона розвалиться, або буде другий. І ми швидко-швидко до підвалу. Мати, їй було зле, вона хронічно хворіє, у неї із нервової системи захворювання, полінерепотія, ось. І в неї відмовили ноги, вона не змогла нічого зробити, ми її просто тягли на собі до підвалу. Ми сиділи там 12 днів. Неможливо було готувати на вогні. Сусіди намагалися готувати, але обстріл і зносило все. У нас не було можливості готувати. У нас був шматочок хліба, той сухарик. Ми його ділили, наскільки могли. Наскільки ми могли ділити. Я з його з собою принесла аж до Ялти. Я боялася його їсти. Хотілося пити, я не пила, бо в нас була баночка з водою. Просто баночка, просто. Йшов дощ, ми набрали. Був сніг, у нас була вода. У мами 2 рази в підвалі зупинялося серце. Просто. Вона ж, я ж казала, в неї відмовили ноги, повернулася ця страшна хвороба. Нас догнали в підвалі. Не було медикаментів, не було нічого. І просто по людям ходили і питали хоч щось, щоб. Батько реанімував її самотужки. Він робив штучне дихання, масаж, все, що могли. В нас було тільки це і молитва. Більше не було в нас нічого. Розумієте? Це було дуже страшно. Це вкладно. Розповідати те, що з нами було. Ми звикли, ніби був якийсь розлад цих обстрілів. І я лежу, наді мною була поличка, там стояла чашка, і вона почала дригати, дуже сильно здригатися. І звуки ніби тут 2 поїзди, а тут в іншому напрямку поїзди. Ми зрозуміли щось нове. І я чую, ніби етажі, поверхи ці вниз просідають, і сусідні будинки, і все дрижить. І я була впевнена, що ми помремо. Я просто, от такі моменти, хтось читав молитву голос, діти навіть переставали плакати, просто чекали, лежали. І я лежу, боюсь поверхнутись, і розумію, що ми не вийдемо. Я знала, я була впевнена, що ми звідти не вийдемо. І я просто, от, звертаючись до Бога, я не просила вживити з цього підвалу, я не просила знайти десь воду, я не просила безпек. Я просила просто того, щоб ми повернемо, я знала, ми помремо, і все було легко, щоб ми щоб я не мучилась. Я не бачила, як мучаться мої рідні. Я не хотіла цього бачити. Я не вірила в те, що ми звідти зможемо колись вийти. Я потім не пам'ятаю, що було. Було дуже зле. Було
їсти було нічого, і тому ми розуміємо, які ми були. Було дуже страшно. Дні були як якісь хмарні, розпливні, бо не було взагалі ні їжі, нічого, ну ми просто губилися. Ми не розуміли, що де і як. І потім ми від якогось дідуся почули, що можна їхати на Малекіно. Їдуть люди, і нібито все добре. І ми думали, ну або ми тут залишимось, або ми будемо там. Ми хотілися до життя. Ми хотіли в той момент, ми дуже хотіли жити, ми зрозуміли, а може це шанс. І ми зібрали оце, що було в підвалі, ці брудні ковдри, на яких ми спали, та одежа, бо у нас не було нічого. Все зібрали і просто поїхали. І ми їхали, ми почули, що перед нами там пости ДНР, бо їхали дуже повільно за місто все, і повільно. І ми зрозуміли, назад ми не можемо повернутися, ми не хотіли туди їхати. І тільки вперед. Ми думали, зараз спустимось в Малекіно і будемо щось робити. Але на в'їзді був їх блокпост, і вони сказали, яка пропіска, Маріуполь, вам направо. А що то було за право, ми не знали. Просто сказали напрям, не хочеш, ну давай зараз тобі допоможемо. І ми просто поїхали, ми не знали, що буде далі. Ми думали, або полон, або знущання, або ще щось, заберуть автівку. Автівку, до речі, забирали в людей. Дорогі цінні речі, коли обшукували, все забирали. І нас якось от пропустили. Ось, і ми їдемо далі. Наступний блокпост, ще далі. І колони машин, от зібралися мангуш, так? Ми не знали, що було тоді відбуватися. І військовим набридло. І просто ми почали автоматну чергу. Просто по колоні, ще щось. І сказали, хочете жити вниз? І ми поїхали. Просто невідомо куди, як їхати. Просто з'їхали вниз. І там ми, як казала, ми сховалися в старенькому пансіонаті і сиділи, чекали. У нас з їжі було тільки дві банки тушенки, які ми берегли. Берегли і на них просто молилися, бо не було більше у нас нічого. Допомога була, гуманітарна допомога від ДНР. Її роздавали людям, але місцевим. Її роздавали ялтанам. А висіли оголошення маріупольцям нічого не давати. Це буде... Наказуємо, не давати. І в Ялтані брали це, і виносили на ринок, продавали за такими космічними цінами, як в магазині. Ці гроші, які у нас було, ми витратили їх на хліб. Черги були шалені, бо і ці місцеві також постраждали. Магазини, був один магазин на усе поселення. Ось, і що могли дозволити, це тільки дві буханки хліба. Більше в нас не було нічого. І ми просто от виїхали і потрапили на цю фільтрацію. Перед нами було 240 машин. І не менше. Тому що ми бачимо, от 50, думаємо, ось зараз буде наша черга, а там ще машини, ще. Просувалася одна-дві машини на годину. І за нами були машини, тобто люди хотіли виїхати. І сиділи виключно в машинах, виходити було не можна. В туалет, їжа, вода, нічого ніхто не давав, не дозволяв. І ходили люди зі зброєю. А що ще принижувало, російські ЗМІ приходили і знімали, нібито це гуманітарний коридор. Вони стукали по машинах, а розкажіть, будь ласка, як вас тут, вас тут прийняли, зараз ви вийдете, вам допоможуть ці люди і так далі. І це було просто знущання. Ми відмовлялися говорити, ми ховалися, намагалися не контактувати з ним, ми не хотіли цього. Наша черга була приблизно 11-ї ночі. Запустили нас і ще декілька машин. Машину усю перевірили. Перевірили всіх людей. Кожну кишеню, все перевірили. Чоловіки роздягали прямо на вулиці. Де це було холодно. Був мінус. Моїй сестрі 12 років. І сказали, ні, фільтрація 14 років. Я пішла, батько пішов. Мати тоді, вона ще не могла ходити. Вони не захотіли з нею возитися, сказали, сиди. І ми пішли з батьком. В мене взяли паспорт, подивилися, скільки років. 17. І мені не повірили, що мені 17 років, і виштовхнули. І до машини, звичайно, я йшла не сама. Він мене штовхнув, я впала. Мені було страшно. Я не знала, куди може мене захиститися чоловік, що може робити. Я просто намагалася бігти до машини, я добігла. Мати з сестрою побачили тільки мене. Вони також подумали, що ми більше не побачимо батька. Він сказав, що він зайшов, в нього взяли телефон, документи, відсканували документи, від
оптиски пальці взяли, все це взяли і почали з ним розмову. Розмова була жахлива. В ньому задавали питання про владу, провокаційні питання про владу. Він з того нічого почав казати «Слава Україні!». І батько розумів, ніяк не можна реагувати, бо він не вибереться звідти живим. Вони казали провокаційні речі щодо міста Маріуполь, щодо нього, йому погрожували. Була... Ми розповідали, що буде, якщо тобі відрізати вухо. Це вони це йому сказали. І він розповів. Я впевнена, що він приховує багато всього. Він, бо ми хвилюємось за нього, ми любимо його дуже. Я розумію, що він усе розказав. І він дав телефон, а в нього там не було сімки. Нас залякували, що якщо щось знайде в телефоні, контакти, будуть дзвонити людям, будуть вишукувати, і ми не могли. І він просто прибрав звідти все, що просто, ну, в нас не було нічого, ми просто були без нічого. І за це почали йому погрожувати. Спочатку ніби його штовхали, а потім чимось вдарили по голові, або іще один удар. І він спав, він не пам'ятав багато чого. А оговтався, коли він вже на вулиці був, і йому сказали йти до машини. А йому сказали, вмикаєш світло в кабіні, ніяких фар, і їдеш. Їдеш на Бердянськ, все, дорога тільки одна. Міст, який був на Бердянськ, пряма дорога, зруйнована. І околицями ми їхали, це була ніби дорога смерті. Там була горіла техніка, там були горілі машини. До Запоріжжя від Бердянську було 27 блокпостів, ми рахували кожен, ми пам'ятали кожен. І на кожному, роздягають, на кожному документи, на кожному машину, от, все, все кожного. Вони забирали в людей їжу. Вони були голодні. Якщо до цього забирали цінні речі, у нас такого нікого такого вже не було в людей, які їхали. Вони просто забирали їжу. От все, що було, теплі речі, ще що, цигарки просили. Ходили, стукали по машинах, а у вас є наркотичні речовини, у вас є самогон, чого ви не везете таке? Було влячно. А коли він знайшов наш шматочок масла, батько каже, забирай, все, забирай, що хочеш, просто заберіть. А він каже, а і не то. І їдемо, і думаю, чуємо звук, ніби петарда під машину хтось кинув. А батько заспокоїв петарда, і там не було петард. Там не було такого. Це просто стріляли по цивільним. Вони задавали провокаційні питання. На одному з блокпостів батькові казали, а давай до нас, до лав ДНР, що там тобі та влада? Вони казали погане про Україну, про те, навіщо воно тобі. Дивилися на реакцію, так було всюди. У нас майже не було пального. До Запоріжжя, там, ми розуміли, якщо ще раз нас відправлять на об'їзд, нам не вистачить. Ми просто залишимось посередині доріг. А там, де були міни, машини шалено їхали, бо помиляється один водій, страждає вся колона, страждає всі, бо машину розносить просто. І ми так гнали. І побачили український прапор в далечині. Ми плакали, ми не знали, чи це буде перемога, чи ми витримали, чи це провокація. Ми не знали. Ми думали, це провокація. Ми думали, все, це просто пункт призначення, ми не вийдемо. Ми під'їжджаємо, не зупиняють військові, ми бачимо їх шеврон, ми розуміємо, що це наші, але не знаємо. Ми не говоримо перші, кажуть українською. Ми думаємо, батько думає відповідати. Він мовчки дав документи, каже, а це українці, маріупольчани, як ви там, що? І ми зрозуміли, це наші. Далі, ну, це неможливо передати. Це були наші. Це ми не могли повірити, що ось. Там навіть повітря було інше. Там було сонце, там було сонце. Ну, це була радість. Це була справжня радість. Ми просто думаємо вижити і хоч якось почути, відчути себе людьми. Я не відчуваю себе 17-літньою дівчиною. Я просто, ну, я просто... Нас вбили морально. Нас вбили морально. З нас вибили все і забрали все. І просто пустота. Тому хочеться відпочити, хочеться бути людиною, хочеться розуміти, що Україна буде і буде ціла. І не будуть вмирати знову просто так люди. Бо в Маріуполі наш дім, мій сусідній дім, там були могили. Ну, людей не могли хоронити, їх або накривали, або... Ну, це було страшно. А на балконах лежали, і цих людей, коли ти знаєш, і колись бачилися, і ще щось. Ну, це дуже боляче. Зараз ми розуміємо, після цього, що ми пережили, ми маємо право жити. Ми маємо право, і ми повинні. Бо, ну, не просто так люди проходять через це. Маріуполь – це моє рідне місто. Я розумію, що зараз там коїться. Я розумію, що зараз майже в кожному дворі лежать люди. Але
Це моє місто. Я дійсно мрію туди повернутися. Я хочу, щоб знову була весна і квітли дерева, були тюльпани і було місто. Хочеться, дуже хочеться. Я впевнена, що я заграю на тому місці. Може, і не буде того храму, але я там заграю.